407 тисяч жителів отримують пенсію тільки на Хмельниччині. Щоправда, кількість пенсіонерів щороку зменшується, констатують у пенсійному фонді. Кількість в порівнянні до минулого року зменшилася майже на 4 тисячі, на 3,8 тисяч. Останніми роками кількість пенсіонерів у нас йде до зменшення. А все тому, що помирають подоляни, так і не дочекавшись пенсії. Середня ж сума пенсійних виплат в краї становить 1718 гривень. Мінімальна пенсія – 949 гривень. А максимально в області отримують колишні нардепи – побільше як 15 тисяч. Втім, як нараховуються пенсії, самотужки розібратися може бути надто складно. До уваги беруть стаж та заробітну плату. Спочатку вираховують коефіцієнт зарплатні. Його заробітна плата береться з липня 2000-го, включно по дату звернення за призначенням пенсії. Якщо особа бажає, може взяти ще 60 місяців до 1 липня 2000 року підряд. За всі ці місяці визначається, за кожен місяць визначається коефіцієнт його заробіток. За відповідний місяць ділиться на відповідну середню заробітну плату по Україні. Тоді з цих коефіцієнтів визначається середній коефіцієнт, і вже тоді коефіцієнт заробітної плати людини множиться на середню заробітну плату по Україні в залежності від того, коли особа виходить на пенсію. З 1 жовтня порядок призначення пенсії особливо не зміниться, щоправда, їх осучаснять. Іншими словами, підвищать суму виплат для майже половини усіх нинішніх пенсіонерів. То всі пенсії, які призначені до сьогоднішнього дня, провести з обрахунку середньої заробітної плати за три попередні роки – це 16, 15, 14 рік. На сьогоднішній день це 3764 гривні 40 копійок. Тобто от всі пенсії обрахувати від цієї середньої заробітної плати по Україні. Крім того, передбачають щорічну індексацію згідно зі зміною середньої заробітної плати та інфляції. Підвищуватимуть не пенсійний вік, а трудовий стаж, необхідний для виходу на пенсію. Наталка Бахамент, новини, телеканал ТВ7+.